Ксенії Собчак набридли постійні чутки довкола її вагітності. Протягом року від дня весілля з Максимом Віторганом її регулярно закидають цікавий стан. Розглядають і фотографують її живіт із різних боків. Раніше блондинка коментувала подібні заяви, стверджуючи, що вийшла заміж по любові, а не по зальоту. Зрештою, їй усе це надокучило, і вона припинила звертати увагу на всілякі вигадки. Днями телеведуча вирішила поглузувати з таких пліткарів, опублікувавши фотографію, на якій вона зображена з маленькою мавпочкою на руках. Під знімком скандалістка написала: «Усі чутки про мою вагітність нарешті підтвердилися».